Поліцейські розкрили вбивство. 57-й школі влаштували свято науки. Доброго ранку, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку в мережі Facebook. Миколаївські оперативники розкрили вбивство чоловіка, тіло якого знайшли вранці 27 лютого поблизу центрального ринку. Чоловіка без Хатченка у нетверезій сварці вбив знайомий, вдома якого він разом із ще одним чоловіком розпивали алкоголь. Вже мертвому господар ножем порізав обличчя. Щоб позбутись тіла, чоловіки вдвох відтягли його від будинку та лишили біля воріт жителів вулиці 8 березня. Оглянувши місце події та прилеглу до нього територію, правоохоронці побачили характерні сліди волочіння. Обидва наразі затримані у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. За погодженням з прокуратурою, чоловікам повідомлено про підозру вчинення злочину, передбачено пунктом 12 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України – умисне вбивство. Санкція інкримінованої статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на срок від 15 років до довічного ув'язнення. Вперше в школі номер 57 відбувся науковий фестиваль «Стрім». У заході взяли участь всі класи навчального закладу. Школярі демонструють свої винаходи, ставлять досліди. На святі науки побували і наші кореспонденти. Натхнені участю у минулорічному фестивалі STEM освіти, школа номер 57 протягом 3 місяців готувалась до власного наукового заходу. «Стрім-57» – фестиваль, що об'єднав всю школу, розповідає директор навчального закладу Андрій Малахов. В цьому заході бере участь повністю вся школа, тому що буде окремо фестиваль «Стрім освіти» 1-4 класи і 5-11. Повністю вся школа і всі вчителі. На фестивалі буде представлено на сцені близько 40 дослідів, початкової школи близько десь 100 поробок, виробів, досліджень. І в середній школі та старшій школі десь близько 100 теж дослідів і поробок. Фестиваль «Стрім-57» проходив 3 етапи. В актовій залі представляли досліди з хімії, біології, фізики та інших наук. Другий етап – демонстрація початкової школи і майстер-класів. А на завершення – виставка найкращих поробок та винаходів. Найбільше експонатів виставки належить восьмикласнику Олегу Леоненко. Розповідає, власноруч виготовив випалювач по дереву, гідравлічний кран, сигналізацію та токарний станок. Фізикою Олег захоплюється вже 2 роки. Ділиться планами на майбутнє. Спочатку я хочу сконструювати модель на паровоз, тобто з магнітним полем, щоб він не їхав по рейках, як звичайно, а на магнітах. Цю шпаргалку по фізиці вигадав восьмикласник Данило Шевельов. Також хлопець сконструював різак пенопласту та парову турбіну. Найскладніший привод – це парова турбіна, так як там треба було все рахувати. Мені подобається монструвати щось своїми руками і просто для душі. Цікавість до науки є й в молодших учнів 57-ї школи. Четвертокласник Артем Вакуленко розповідає, як створити вулкан з підручних засобів. Вулкан – це природний отвір у землі корі, через який розпечена розплавлена порода, звана лава, виривається у вигляді великих і гучних виважень або вибухів. Але у домашніх умовах можна імітувати вулкан за допомогою таких інгредієнтів, як харчова сода, вода, харчовий барвник, оцет, вмішавши всі ці інгредієнти у певній послідовності. Ми
науково-методичного центру Лариса Мазуркевич розповідає, школа номер 57 зараз найактивніший учасник всіх наукових заходів, зокрема, братиме участь в цьогорічному міському фестивалі STEM освіти, що проходитиме 4 квітня в бібліотеці Кропивницького. Двоє вчителів початкової школи пройшли навчання в Києві, і вони є фахівцями, і ми в цьому році пропонуємо для саме початківців, для дітей молодшого віку на своєму фестивалі таку форму роботи, як наука на сцені, і його вчителі будуть активно задіяні саме в цій формі роботи. Катерина Балєєва, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому ранковий блок телевізійних новин Миколаївщини завершено. Зустрінемось по обіді о 13:30. Обов'язково дочекайтесь. Гарного вам дня!